Газети у вбиральнях для читання. Чи не тільки. Від початку квітня Верховна Рада заборонила ввозити туалетний папір із країни-агресора. На цінах відмова від імпорту не позначиться, вони залишаться в районах 2-5 гривень, запевняють депутати. Також заспокоюють, дефіциту важливої продукції в Україні не виникне. Вітчизняні фабрики виготовляють стільки товару, що половину продають за кордон. Тож панікувати і скуповувати масово рулони не потрібно. Що з приводу такого рішення Верховної Ради думають наші народні експерти? Зараз дізнаємося. Я вважаю, що є інші виробники, не обов'язково купувати в Росії. Ну, я вважаю, що правильно. А навіщо нам торгувати з агресором? Ми, наприклад, переселенці, ми проти торгівлі з Росією. Як маразму можна відноситися, дівчинка? Це ж маразм, може вам зашкодити туалетний папір з Росії. Я просто до цього відносюсь так, що яка різниця, від кого привозять. Аби нам було добре. Росія – країна-агресор, тому російцям, я думаю, ми свою туалетну бумагу можемо производити. Може бути, як для качестве санкций экономических, может, какое-то влияние оно и окажет. Даже не знаю, что сказать. Мне кажется, есть проблемы более весомые. Перший раз чую таке. Ну, наскільки я знаю, у нас є на Україні фабрики, які роблять туалетний папір. Під Києвом, в Золотоноші, мені кажеться, є. Ну, я думаю, що це правильно. О, Господи, більше б других вопросів не було. Не хочу я навіть відповідати. Ніяк. Ну, на вашу думку, це правильно чи ні? І не збираєте голову заморачувати. Дуже добре, зачем підтримувати країну-агресора. Ой, все плохо. Я вам зараз такого наговорю, що вас посадять вместе зі мною. Большая глупость. Потому что хорошее качество, нормальная цена. Я лично работаю с бумагой. У нас производство блочков для записи. Бумажечки квадратные, вы знаете. И мы готовим именно, изготавливаем их на российской бумаге, и у нас теперь большая проблема, потому что в Европе бумага безумно дорогая. Она тоже, конечно, хорошего качества, но у России качество не уступает, и цена хорошая. Ну, зачем это делается, непонятно. Да, мы воюем с Россией, но надо как-то решать вопросы, а не просто перекрывать всем кислород. Как вы до этого ставитесь? Никак, абсолютно не знаю о таком решении, честно, не знаю. Правильно сделала, потому что у нас всего своего достаточно. Я считаю, что наша страна вполне и продуктами, и всем может себя обеспечить. Мне без разницы, вы знаете. Бумага для туалета, она и есть бумага. Ну, если есть своя, зачем ее завозить? Ну, якщо у нас війна йде, то ми нічого не маємо завозити, ніякого, так, мабуть, ну, і папіру теж. Взагалі користуюсь українським туалетним папером, тому мені немає різниці, чи це російський, чи це український і так далі. Тому я вважаю, що це не настільки важливе рішення. Хай їх уже порозривають. Кого саме? Та всіх подряд. Що-то хоч зробили, хоч щось. Тільки знають, то засідають, то лягають, то стають.